півметрові ями і такі ж напливи з асфальту, каміння і бруду впереміж. Це дорога, що проходить вздовж вулиці Кооперативна. Я з Європи, живу в Празі вже більше половини свого життя. Я шокірована. Я не маю слів, це ненормально, я такого вже так давно не бачила і взагалі ніде не бачила, де я не була. Я була в Єгипті, там бідна країна, такого нема. Я була просто по Європі всюди, ми часто їздимо, але такого нема, стидно. Місцеві кажуть, що дорогу не ремонтували вже більш ніж 10 років. Хвилі з асфальту подекуди сягають півметра. Ну і такої самої ширини ями теж не рідкість. Вже лише з посмішкою. Говорити вже нема про що. Машини приїжджають, значить, і до нас навчальний заклад, і в навколишні відповідно підприємства, які тут знаходяться. Які? Біля нас знаходиться відповідно нова пошта, дуже навантажена. Великі трейлери приїжджають до неї. Міська влада могла би забезпечити, оскільки податки, здається, надходять. Автомобіль як витримує такі перешкоди? Важко. Кредит не витримує. При таких. Треба ремонтувати постійно. Страждають не тільки водії автомобілів, але й пішоходи. Особливо важко, кажуть вони, доводиться в період рясних дощів і під час сніготанення. Наш навчальний заклад знаходиться ось на вулиці Кооперативній, але, на жаль, ця дорога на сьогоднішньому етапі, я б сказала, в такому напіваварійному стані. А саме це стосується тих моментів, коли паводки, коли дощі. Немає водовідводів, є велике надмірне скупчення калюж, і якщо тут рухається транспорт, то відповідно є перешкоди для того, щоб попасти чи в навчальний заклад, чи взагалі рухатися по такій дорозі. Води дуже багато, пройти важко, особливо коли машини їздять, то обризкати можуть іноді. Ну так, пройдешся по воді, машина побризкає. Помастиш, йдеш по воді, носки мокрі, потім кросовки мокрі, як в тому училищі сидіти. Зараз я йду в училище, болото все, де настрій пропадає. Такое. Йду, доходжу, воду входу, тут все, де потім мокро, взагалі ніяк. Для працівників і студентів розташованого тут навчального закладу альтернативного шляху немає. І дуже би нам хотілося, щоб відповідно міська влада звернула увагу на оцю вулицю і в рамках відповідно тих інновацій, які вони тепер роблять по місту, ремонтуючи вулиці, привели в порядок і оцю нашу дорогу. Ну а поки що залишається терпіти, сподіватись і знову терпіти.